Вітаю вас, пані Тетяно. Вітаю, Максим. Дякую, що ви знайшли час для того, щоб поспілкуватися зі мною і з нашими глядачами. І сьогоднішня наша розмова буде присвячена безпосередньо оренді житла. Я знаю, що ви працюєте на ринку нерухомості вже 17 років, є директором агенції нерухомості «Браво». Але, наскільки мені відомо, ваша діяльність не пов'язана з орендою житла. Чому склалась? Чому ви цим не займаєтесь? Так, дійсно, ми займаємося тільки купівлею і продажею, орендою не займаємося взагалі. Є ряд причин, по яких ми не займаємося. Перше, що майже 90 угод, вони знаходяться поза законом. Зачекайте, що значить поза законом? Дивіться, хто у нас сьогодні отримує дохід з оренди житла? Власники квартир, я так розумію. Так. Зазвичай власники квартир, вони не хочуть світитися в податковій, вони не хочуть платити податки, бо їм потрібно зареєструватися як ФОП, фізична особа-підприємець, відкрити КВЕДи і платити податки з щомісячної оренди. Звичайно, це час і витрати. Власники цього не хочуть робити. По-друге, ріелтор виступає посередником між двома сторонами тільки до отримання своїх комісійних. І по-третє, ріелтор не може сьогодні гарантувати власнику житла хороших орендарів, а орендарям – хороших власників. А чому не може? Ну, чому склалася така ситуація? Що важливо власнику квартири? Щоб орендар вчасно сплачував комунальні послуги і оренду майна, так? Щоб була тиша, спокій, щоб сусіди ночі не дзвонили, не визивали поліцію. По-третє, щоб всі меблі та техніка, які знаходяться в квартирі, були не пошкоджені. Щоб в крайньому випадку не затопили і взагалі не спалили житло. А що важливо іменно орендарю? Щоб власник не піднімав ціну оренди. Щоб не приходили без дозволу перепровіряти квартиру, чи все там добре, чи прибрано. На жаль, є такі власники, які приходять без повідомлення, відкривають ключами квартиру і заходять, дивляться, що знаходиться в квартирі. І по-третє, орендарю важливо, щоб його через місяць, чи через два, чи через три не виселили. Бо дуже часто буває, що квартира здається в оренду, потім через певний час власник вирішив її продати або своїх родичів поселити. І з чим стикається орендар? Орендар стикається з новим пошуком, з переселенням і з новим пошуком. При тому, що так як ці договори у нас у них неофіційні, нема ніяких гарантій, що власник не виселить, і нема гарантій, що орендар буде вчасно сплачувати і нічого не пошкодить. Ну, я розумію, що це великий ринок все ж таки, так? Оренда житла – це такий масив, такий пласт для об'ємної роботи. І коли до вас звертаються люди, вашу агенцію, ви отак от просто берете і відмовляєте? Я не тільки відмовляю клієнтам, я ще як собі відмовляю в заробітку. Бо якщо я, Максим, захочу вам допомогти в пошуку оренди житла, то я, як і ви, маю пройти 9 кіл пекла. Що ви маєте на увазі? Як? Давайте собі таку уявимо, да? Ви хочете, прийняли рішення, хочете зняти житло в оренду. Які будуть ваші перші дії? Ну, першочергово, я так собі, моделюючи ситуацію, так, забуваю в пошуку в інтернеті, знаходжу сайт відповідний, знаходжу об'яву з приємлимою для мене ціною і дзвоню на номер телефону. І починаєте дзвонити. От до того моменту у вас було все добре, але коли ви починаєте телефонувати ріелторам, ви стикаєтеся з рядом проблем. Перше, ріелтор, як правило, трубку не візьме з першого разу, іменно по оренді, я говорю зараз по оренді. По-друге, в 90% цієї вже квартири немає, і вам скажуть, що її вже здали, і сьогодні забрали. Ну, щось будуть говорити для того, щоб вас, як потенційного клієнта, залишити на зв'язку. По-третє, вам зразу будуть пропонувати інші варіанти, і, можливо, вони будуть набагато дорожчі. Після того, як ви вже домовилися на перегляд квартири, ви йдете її дивитися. Ви в такій повній надії, що ви зараз прийдете, оглянете квартиру, вона вам все підійде, все буде чудово.
І з чим стикаються більшість клієнтів, що їм показує те, що не відповідає дійсності. Да? Не ті фотографії, не той стан, не той, ну, якби, можливо, район, якщо ми беремо там Вишенька той, але все одно десь віддалено. Ні один ріелтор вам не скаже точну адресу будинку, хоча це дуже важливо. Потім, якщо вам ця квартира не підійшла, ви маєте сплатити як мінімум 50 гривень. Проте про цих 50 гривень теж не всі ріелтора говорять по телефону за перегляд. Так? 50 гривень за перегляд. Ну добре, а підійшла мені квартира, так? Там, де з першого разу, з другого, третього, витратив я там 150-200 гривень. Так. Влаштувала мене ціна, місце знаходження. Які подалі, які далі дії? Ви ще маєте сплатити 75% з місячної орендної плати. Сплатити кому і за що? От, ріелтору, його комісійне. Ви як фахівець в цій галузі, на вашу думку, чи можливо цю ситуацію якимось чином поліпшити, змінивши якісь певні деталі і аспекти? Поки не створиться сервіс по оренді житла, нічого не зміниться. Так і далі буде цей ринок занепадати, і з кожним днем буде залишатися все більше незадоволених клієнтів, орендарів. Бо це не є тільки проблема власників, бо у власників є свої проблеми, але це на сьогоднішній день сама більша така проблема – це тільки орендарів, ті, які хочуть зняти, ті, які шукають, ті, які навіть готові заплатити, аби тільки щоб ріелтор знайшов і підібрав йому той об'єкт, який йому дійсно важливий. Є багато сервісів, які сьогодні займаються продажем товарів, але вони працюють в зв'язці з службою доставки. Ви можете на будь-якому сайті замовити товар, служба доставки вам його доставить, ви його оглянете, перевірите, влаштовує вас, не влаштовує. Тоді тільки розраховуєтеся за товар. Якщо вам не підходить, ви його відправляєте назад. Ну, це ж чудово і вигідно, це так? Це дуже зручно, насправді. Да, так, зручно. Далі. Є у нас сервіси продажу автомобілів. Під словом сервіс ви маєте на увазі сайти, так? Так. Так. Є у нас, де можна придбати або продати, або купити автомобіль. Вони працюють в зв'язці з МРЕО. Тобі ж там в рекламі є такий ВІН-код, називається, де по ньому можна узнати всю історію автомобіля, якого року, який пробіг, бита, не бита, да, де вона обслуговувалася, цей автомобіль. Всю подробну, детальну таку інформацію. Ще у нас є сайт по купівлі-продажу нерухомості, там є таке, ну, нововведення, функція. Функція називається 360, де можна всю квартиру оглянути, пройтись по неї, зайти в кухню, зайти в санвузол, оглянути, які там зроблені ремонти, чи, можливо, скільки туди потрібно, щоб, ну, візуально людина може зрозуміти, які ще будуть додаткові вкладення. І людина може тоді сама для себе прийняти рішення, вартий цей об'єкт уваги його чи ні. І це все можна вдома, не виходячи з квартири. І не треба платити 50 гривень за перегляд. І не треба платити. Там, звичайно, нема перевірки документів. Там просто така оглядова функція. Але на сьогоднішній день вона користується попитом у покупців. Ну, а сервіси оренди житла, яким чином ви бачите його? Перше, я його бачу прозорим, доступним, легальним, правдивим. І він має, це все має бути, у нас сьогодні 21 сторіччя, да? У нас вся технологія йде вперед, ну крім оренди житла. Нема сьогодні ні одного сайта, ні одного сервісу для того, щоб я як користувач могла зайти, забити по параметрам свій запит, а? Що я хочу. Я шукаю однокімнатну квартиру в районі Вишеньки. Що мені важливо як орендарю? Мені важливо наявність меблів, наявність техніки, можливо, ще додаткові якісь потреби в мене є. І якраз цього сервісу немає, де прописано, що вимагає орендар. Так? Він не хоче сім'ю з дітьми. Дуже часто бувають, не хотять з дітьми, часто не хотять студентів, не хотять звірів, да, там кішки, собаки. То чому не прописати в цьому сервісі
ряд таких вимог, да? Щоб, якщо у мене є тварина, і я знайшла це оголошення, і я читаю, що мені вона не підходить, навіщо я буду витрачати свій час і свої кошти на перегляд цієї квартири? По-друге, там обов'язково має бути локація. Є багато у нас людей, які знімають житло, приїжджають з інших міст, і вони не знають Вінницю. В них є якась локація, до якої вони прив'язуються, і вони в ній хочуть зняти, ну, орендувати житло. А у нас урожай, Слов'янка, Вишенька. У нас так це все подробили, що таке враження, що це вроді як один мікрорайон, але людина з іншого міста, вона взагалі не розуміє, що таке Слов'янка. Ну, урожай, ми розуміємо прив'язку до урожая, але що таке Слов'янка, людина не розуміє. Багато є квартир, які не вбиваються, просто, ну, адреса, да? Як доїхати, де припаркуватися, чи є місце під парковку авто, чи немає. То більше інформації взагалі немає. І, звичайно, на сьогоднішній день, ну, люди хочуть офіційний договір. Є фірми, які проплачують своїм працівникам квартири, але вони знову не можуть це зробити офіційно, так як самі власники не готові до офіційного договору. І скільки ви там проживете в цій квартирі, да, коли власник надумає вас виселити, тобі ж законом ви як орендар не захищені взагалі. Чи є якийсь відповідний орган, якась служба, можливо, яка контролює, яка, можливо, десь і направляє правильно, ну, чи є такі взагалі? Ну, от якраз, на жаль, по оренді цього нічого немає. Розумієте, що якщо ми говоримо закупівлю-продаж, якщо ви сьогодні купуєте квартиру, або продаєте, або купуєте, і у вас виникає податок, там вже нотаріус дивиться ваші документи, якщо документ, ну, є податок, то він просто вам не оформить, поки ви не сплатите 6,5%. І, звичайно, ця інформація попадає в податкову, де засвідчується угода. І тоді вже цей орган податковий, він же там дивиться, чи все було сплачено, чи всі податки заплатили в державу. По оренді, на жаль, такого немає. Можна розцінювати наша з вами розмова, це як заклик до певних дій, так? Певне, координуватися з агенціями нерухомості. Можливо, да, створювати якусь коаліцію, якимось чином якось розвивати цей бізнес, чи що саме? Віця, у нас агент нерухомості на сьогоднішній день, ну, дуже багато. У нас є великі агентства, там 50-100 чоловік, і, мабуть, кожне друге займається орендою. Кожне друге займається орендою. Достатньо тільки одному якомусь крупному агентству создати цю платформу, создати цей сервіс, і підтягнуться люди. Ну, на жаль, сьогодні це або невигідно, або ніхто не хоче працювати, бо тут треба дійсно вкласти і час, і кошти, і знання. Ну, для того, щоб зробити цей сервіс доступним абсолютно всім. У нас же ж сьогодні не може, да, орендар з власником зустрітися напряму. Сьогодні ріелтори роблять це, щоб вони не зустрілися. І на цьому заробляли гроші. Ну, на жаль, так воно є. Ну, я думаю, що після перегляду нашої програми все ж таки знайдуться люди, які захочуть зробити цей сервіс, все би для того, щоб людям, які шукають житло, людям, які здають в оренду житло, було набагато комфортніше, зручніше здійснити свої, скажімо так, якісь дії, так, і якісь от згрупуватися. Я теж на це надіюся і буду рада, якщо такий сервіс з'явиться. І, мабуть, я одна із перших, яку буду рекомендувати, бо мені заявки на оренду житла приходять, ну, щодня. По дві, по три заявки приходять на оренду. І я, на жаль, сьогодні навіть не можу когось порекомендувати, бо я не можу порадити якогось фахівця, хто може зробити роботу свою якісно, що він не залишить клієнта, що він йому перетелефонує, що він надасть йому якісні послуги. І, на жаль, ну, я вірю в те, що цей ринок можна змінити по оренді житла. Дякую вам, пані Тетяно, за таку раціональну, плідну розмову. Бажаю, щоб ваш бізнес, ваш ринок нерухомості розвивався і процвітав. Дякую.